Справу, яку слухали у господарському суді Харківської області щодо позову до товариства з обмеженою відповідальністю НЕРУМ, яке здійснює господарську діяльність у Харківському дельфінарі, юристи називають одним з найгучніших судових розглядів щодо інтелектуальної власності на Харківщині протягом останнього року. Представники позивача здійснили контрольне прослуховування під час шоу-програми та зафіксували на відео пісні закордонних виконавців. Під час судового розгляду відповідачі не надали документи від правовласників із дозволом на використання музики. Згодом суд вирішив розважальний заклад оштрафувати. По результатам розслідування дельфінарію суд обязав дельфінарій виплатити компенсацію нашій організації в розмірі 128 тисяч гривень. Ця сума состоїть із 4 песен. Штраф за каждую песню – это 10 минимальных заработных плат, что на момент вынесения решения было 32 тысячи гривен. То есть хочется акцентировать внимание, что компенсация за нарушение авторских прав является достаточно существенной. У відповідь на інформаційний запит новина ТН з питаннями щодо роз'яснення ситуації з використанням музики, а також подальшими діями щодо заключення договорів, адресований прес-служби Харківського дельфінарію, представники закладу зазначили, що дельфінарій Немо не є розпорядником інформації щодо господарської діяльності ТОВ НЕРУМ. Тому для отримання інформації запропонували надіслати звернення у письмовому вигляді засобами поштового зв'язку на юридичну адресу НЕРУМ в Одесі. Лист із інформаційним запитом до НЕРУМ був відправлений 22 січня, але офіційна відповідь до редакції досі не надійшла. За даними Української ліги авторських і суміжних прав, у різних регіонах країни розглядається більше сотні справ, які стосуються захисту авторського права. Юристи, що постійно займаються наданням дозволів на виконання музичних творів у розважальних закладах, закладах торгівлі та обслуговування, запевняють, розвантажити суди допоможе створення вищого суду з питань інтелектуальної власності. Це, підкреслюють спеціалісти, може стати важливою частиною судової реформи і суттєвим кроком у боротьбі з піратством. Прослеживается определенная активизация работы в сфере защиты прав интеллектуальной собственности, да и в целом привитие правовой культуры нашим гражданам, нашим субъектам хозяйствования, нашему бизнесу в сфере использования вот авторского права и смежных прав. Здесь стоит отметить, что Украина является пиратом номер один в Европе. Это данные согласно списку 301, который публикуется ежегодно Торгово-промышленной палатой Соединенных Штатов Америки. Але наскільки прискориться розгляд справ щодо захисту авторських прав протягом декількох місяців після появи вищого суду, зазначають юристи, поки сказати важко, як і оцінити доцільність утворення такого суду саме тепер. На думку експертів, зараз можна говорити скоріше про перспективи, серед яких можливість залучення до роботи в Україні європейських інвесторів. Найбільшим недоліком, в свою чергу, юристи називають дефіцит в Україні кваліфікованих суддів, які зможуть досконало розбиратися у питаннях інтелектуальної власності. Низька якість, напевно, і знань самих конкурсантів, бо ця сфера, вона тільки розвивається в Україні, але це певний сигнал для наших партнерів, що ми створимо цей механізм дієвий, відповідно до нас будуть залучатися інвестори і буде відкриватися новий бізнес. Розпорядження про утворення Вищого суду з питань інтелектуальної власності президент підписав восени минулого року. До його складу трапить 21 суддя. Орієнтовно в суд має запрацювати вже весною 2018-го. Раніше на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів України повідомили, що документи на конкурс подали більше 200 осіб. Лариса Говина, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.